Бійка в Криму просто під будівлею парламенту. Там почубилися прихильники Майдану та антимайданівці. На позачерговій сесії начебто мали розглянути питання про вихід півострова зі складу України. Тож активісти вийшли висловити своє невдоволення, за що й добряче отримали. Антимайданівці їх виштовхали стусанами. Ось так зі зброєю в руках та мордобоєм в Криму сьогодні боронили єдність країни. А починалося усе з мирної акції євромайданівців. Активісти вийшли до Верховної Ради півострова просити депутатів не розпалювати ворожнечі. Людей обурили заяви обранців про те, що кримцям житиметься краще в складі Росії. Якщо ситуація в Криму, вірніше на Україні, не улучшиться, не стабілізується, ми, кримчани, і в першу чергу депутати, повинні поставити вопрос о возвращении Криму Росії. І прошу підтримати в цьому вопросі. Не встигли активісти заявити про свою позицію, як на Майдан вдерлися молодики спортивної статури. Спочатку взялися до лайки. Пошли вон! Пошли вон! А потім дали волю кулакам. Вгамувати розлючений натовп ледь вдалося працівникам міліції. Їх було небагато, бо заворушень не очікували. Було заявлено мирне масове мероприятие. Ми задействовали, зачем нам много міліції, где кого-то, как бы скажем, возбуждать. Задействовали два наряда. Тут вийшла ситуація, зараз підтягуємо резерви і обеспечуємо охрану общественного порядку. Агресією антимайданівців активісти шоковані. Посмотрите, у них на лице человеческого ничего нет. Послушайте, говорят, давайте мир, они кричат, давайте войну. Вот кубка террористов, которые хотят здесь развязать войну. Зрештою, мітингувальники вирішили піти з Майдану, а до молодиків вийшов заступник голови Верховної Ради Криму. Дякувати за те, що розігнали мирний мітинг. Огромна вам благодарність за проявлене, тому що мені сказали, що тут приходили різні провокатори. Ви дуже правильно зреагували. А ще прокоментував журналістам заяви депутатів про від'єднання Криму від України. Сказав, що їх просто не було. Но ніхто, ні одного слова о виході із составу України не було произнесено на сьогоднішній день. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.